таки, в українських аптеках річ доступна. За 15-20 гривень можна купити звичайні таблетки від кашлю, які потім перетворити на сильнодіючий наркотичний препарат. До аптек любителі кайфу йдуть за доступністю і дешевизною. Держава ж ніяк не контролює продаж наркотичних ліків. Торік запровадили обмеження на кодеїновмісні препарати. Їх стали продавати за рецептом. Проте суттєво це не змінило процвітання аптечної наркоманії. Рецепти підробляють чи за одним купують по кілька разів. Репортаж Юлії Мендель. Гниття зсередини, порушення роботи мозку, уражена шкіра – це наслідки вживання найпопулярнішої ширки – крокодил. Це не наркотик, а варево, виготовлене зі звичайних ліків. Таблетки проти кашлю Коттерпін за ціною 15-20 гривень чудово продаються не лише взимку. Влітку це теж ходовий товар. Бо з'ївши жменю цих пігулок або зваривши з них спеціальне зілля, можна зловити кайф. Мене не пугало, знаєте, то, що хлопці мої гнили ноги. Для мене це було нормально, коли у всіх пахи вскриті, все в крові, ключиці, підмишки, все гниє. У мене були знайомі, реально, які їли по 20 пачок, по 30 пачок. Да. По кайф до аптеки йдуть через дешевизну та доступність. Як результат, в Україні процвітає фармацевтична наркоманія. Якщо 3-4-5 років тому це кількість було 30-40%, то зараз це 60-70, а то і 80%. Якщо йому потрібно уколотися, йому потрібно їхати к циганам, к барыгам, я не знаю, їхати к дилерам, то тут намного легше. Він заходить в аптеку і бере. Журналісти не раз говорили про підозріло величезні продажі найпопулярніших знеболювальних ліків проти кашлю з кодеїном та очних крапель тропікамід, які підсилюють дію справжніх наркотиків. За такими даними, з 2008 по 2011 продажі кодеїновмісних препаратів зросли на 57%, а прибутки – на 145%. Це в 30 разів більше, ніж інші протикашливі препарати. А кількість виготовленого тропікаміду зросла зі 188 тисяч до 2,5 мільйонів упаковок. Сильна дія та неймовірна доступність препаратів працювали на шалені прибутки фармацевтичних компаній. До минулого року їх вільно продавали будь-кому. Зверталися без рецепта, отримували скільки хотіли, вони могли прийти декілька разів на день і взяти без рецепта Коттерпін. На першій зміні одна людина відпускає, на другій зміні провізор другий відпускає. Вони могли зранку прийти і вечором. Аж поки торік Міністерство охорони здоров'я не наказало продавати кодеїновмісні ліки за рецептом. Аптечна наркоманія не випадково процвітає найбільше в Харківській, Донецькій та Одеській областях, де працюють виробники-гіганти кодеїновмісних препаратів. Та на коментарі вони не щедрі. Директор Одеського заводу за кордоном, а в Харкові фактам швидко відмовили. Ні коментарів, дівчинка, я вам сказала. Отож, як вплинула рецептурна політика на продаж кодеїновмісних ліків, дізнатися не вдалося. Але фактом поскаржилося багато людей, що і без рецепта навіть у столиці продають такі препарати. Або ж за одним і тим самим документом можна купити багато разів. Натомість уникнути зловживань можна, ускладнивши процедуру продажу медикаментів, коли точно фіксується, хто виписав рецепт кому, коли, скільки і за який час його треба купити. Так зробили з краплями тропікамід. Із надійних джерел фактом стало відомо, що обсяг його виробництва торік не лише не зросли, а й зменшилися майже на 200 тисяч упаковок. Кожен аптечний заклад, якщо отримує тропікамід, він має вставити його на предметно-кількісний облік і вести спеціальні журнали обліку, відпуску, прийому, реалізації цього препарату. Скандали навколо усіх цих препаратів налякали фармацевтів, і нині вони почали відмовлятися від їх продажу. Однак у багатьох аптеках на них і досі заробляють. Перший штраф за таке правопорушення – максимум 425 гривень, повторний – трохи більше тисячі. Та найгірше те, що жодна державна інстанція і Міністерство охорони здоров'я, зокрема, не знає, які реальні потреби лікарень в будь-якому з медикаментів, популярних у наркозалежних, скільки їх виробляють і продають. Відтак відповідальність за розповсюдження небезпечних ліків держава повністю перекладає на аптекарів та медиків, які виписують рецепти. Юлія Мендель, Ганна Войтенко, Дмитро Климчук, Катерина Гуцул. Факти ICTV.